Mr. Putin, this is not a civil war in Ukraine. This is your aggression. And we must make him pay a price. Я дуже щаслива, що я можу привітати всю Україну і її прекрасну частину, мій рідний Крим, з Новим роком. Мені дуже хочеться, щоб здійснились всі ваші мрії. Щастя, здоров'я вам! Я Наїл Хайрли Олсон. Ми переможемо, українці, бо ми – народ переможців. Я знаю це по собі. З Новим роком, мій рідний, сильний та прекрасний народе. Уверен, что все худшее уже позади. Хочу, чтобы в новом году закончилась эта война. Пусть все сражения будут только на спортивной арене. Дорогие украинцы, братние европейские народы, від усієї души, від имени Европы и від себе особисто, дозвольте висловити найкращі побажання з нагоди Різдва Христового и Нового року. Ви для мене і для багатьох європейців знак надії, бо у році, що минає, так само, як і у попередні роки, ви показали світові, що таке відвага і рішучість у суспільному житті. Я вірю в нашу армію, вірю в своїх побратимів, бо ніхто, крім нас, не захистить нашу Україну, наших коханих, наших дітей і наш український Новий рік. Дорогі українці, не лише діти, але кожен з нас, незалежно від віку, вірить в диво. Особливо в цей святковий час, який починається ще Святого Миколая та завершується аж на Водохрещ. Особливо в цю ніч, коли настає Новий рік і переповнює наші серця радістю, вірою, надією. І приводів для оптимізму сьогодні більше, ніж рік тому. Легко ще не буде, але і найгірше, особливо в економіці, вже позаду. Ми подолали шок від руйнування частини індустріального потенціалу, спричиненого військовою агресією, так само, як і від ворожого закриття Росією ринку для наших товарів від торговельної та транспортної блокади. Ми адаптували наше господарство до нових умов. І нам вдалося відновити економічне зростання. І це дозволяє в новому році тримати курс на збільшення доходів українців. Ми зміцнили нашу обороноздатність, і впоратися із завданням вдалося без мобілізації. Армія стає контрактною, а захисник вітчизни – одна із найшляхетніших професій. І вперше в історії не купили жодного кубометру газу з Росії. І це великий крок до енергетичної незалежності нашої держави. Як єдиний народ ми раділи перемозі Джамали на Євробаченні, величезному успіху українських паралімпійців і медалям олімпійців в Ріо-де-Жанейро і влучним ударам наших боксерів. Прийдешній рік особливий. Це рік століття української національної революції. Та тоді українці замість того, щоб згуртуватися проти зовнішніх загроз, почали воювати між собою. І зараз, якщо не зробити висновків, бездумне політичне протистояння може дуже легко повернути економіку назад в піке, політику занурити в анархію, а країну зробити легкою здобиччю агресора.
Про найважливіші уроки історії не варто забувати навіть у новорічну ніч. Я зробив висновки. Чужих помилок не повторю. Та й іншим не дам. Головним своїм завданням бачу підтримку належних політичних умов для розвитку країни. І, звичайно ж, посилення нашої обороноздатності, зміцнення міжнародної підтримки України, зближення з Євросоюзом і НАТО. І бажаю кожному з вас миру, перемоги, щастя, добробуту. З особливою пошаною згадаємо наших земних ангелів-хранителів, славні українські воїни. Вся країна, дякую вам за те, що ви даруєте нам цю мирну святкову ніч. За те, що гарантуєте захист в новому році. І від імені всієї України вітаю вас, наші співвітчизники, дорогі брати і сестри в Криму, Севастополі та окремих районах Донеччини та Луганщини. Російська окупація – це тимчасово. Ми обов'язково об'єднаємося, і все буде добре. Слава Україні! І з Новим роком!